Продумуєте вашу доповідь, вмикаєте камеру запису і записуєте відеофайл. Спочатку інструктаж, після екзамен на знання державної мови. Його складають держслужбовці та претенденти на державну службу. Зробити це можна в єдиному іспитовому майданчику на Кіровоградщині в Центральноукраїнському державному університеті. Максимальна кількість людей, які можуть одночасно складати, це максимум 8 чоловік. Усього таких іспитових майданчиків в Україні 46. Рік тому в області їх було 6. Це залежить і від технічних ресурсів таких майданчиків, і від людських ресурсів. Іспит взагалі не проводився від кінця лютого і до кінця квітня. Наприкінці 21-го року, на початку 22-го року в середньому складало іспит коло 1000 осіб в день. Від того моменту, коли комісія відновила іспити на початку квітня 22-го року, це 1000 осіб на тиждень. Іспити запровадили в серпні 21-го року. Розробила завдання Національна комісія зі стандартів державної мови. Перевіряють відповідно до норм закону про державну мову, що вступили в дію 16 липня 2021 року. Торік у Кіровоградській області екзамен склали 1000 людей, каже інструкторка Тетяна Шлапак. Після того, як почалась війна, після того, як відкрили знову іспити, почали приїжджати з Миколаєва, з Дніпропетровська, інколи з Харкова. Розповідає, як діють, коли під час екзамену відключають електрику чи почалася повітряна тривога. Може людина почекати, поки вімкнуть світло. Якщо люди не можуть чекати, вони приїжджають з інших міст або регіонів. Тому в такому випадку вони мають змогу скасувати цей іспит і зареєструватися заново. Коли тривога, в такий час ми не проводимо іспити. Чекаємо, коли вона закінчиться. Якщо людина вже почала проходити іспит і тут вмикається тривога, іспит зупиняється, ми йдемо в бомбосховище і потім, коли тривога закінчується, ми повертаємося. У Кропивницький приїхав складати іспит Олександр Ярославський зі Знам'янки. Іспит потрібний для виконання службових обов'язків. Іспит був повинний відбутися о 12-й годині, але була повітряна тривога і ми трошки змістились на годинку. Але нічого страшного я не бачу. Іспит триває 30 хвилин. Дні – це понеділок, середа і п'ятниця, о 9-й та о 12-й годині. Складнощів не було, сервер працює, все дуже добре, все понятно. Здали добре. Якщо людина не складе екзамен, матиме цю можливість через 4 місяці. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.